Ми розмовляли про чому я знаю ні, вони розмовляли, не старалися розмовляти зі мною українською мовою. Я сказала, якщо вам дуже незручно, то можете говорити російською. Але ж ви вчите українську, так, навчимо українську. Тому що кажу, я вчитель української мови літератури і російської мови літератури також. Вони так на мене дивляться і кажуть, а чому ви не розмовляєте з нами російською? Я кажу, ви ж розумієте, це моя мова, я не видумаю українську, тому мені легко з нею розмовляти. От, ну, але російську я знаю, я поважаю російську, ну, але ну, я живу тут, це моя країна. І, ну, якщо б навіть я приїхала звідти, от я якби от на вашому місці, якби я приїхала звідти, я б все одно вивчила мову цієї країни, бо та країна дала б мені прихід, таку можливість там заробити на хліб. Помаленьку. Ми ще почали спілкуватися, і вони таки не перейшли на російську. Вони намагалися якось українською, змішуючи слова. І вони оце для мене, як для вчителя, як для людини, яка вболіває за країну, от емоція тих дітей, що було 12-14, от мені вона сподобалась. Ну вони зараз лишилися, вони зараз приходять сюди, вже рік пройшов, були вони знову в таборі тут, і вони вже дуже добре розмовляють українською. Звичайно, російською є. Є суржик, але це тішить.